Політика UA в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Вітаю, обговорюємо питання психологічного здоров'я дітей. Гостею нашого ефіру є народний депутат України Оксана Білозір, яка переймається, власне, на законодавчому рівні питаннями, що стосуються захисту і підтримки українських дітей. Пані Оксано, вітаю вас у нашому ефірі. Отже, щодо психологічного захисту дітей, загалом, на сьогодні, згідно статистики, понад 22% дітей та підлітків потребують цієї допомоги. І важливо, скажімо так, істотний вплив на цих дітей сьогодні відіграє і конфлікт на Донбасі. Дякую, Наталю, що ти мене так презентувала. В принципі, я не займаюся виключно там охороною здоров'я дітей, психічного, ментального. Просто так вийшло, що минулого року мені запропонували, як члену комітету з питань європейської інтеграції, провести міжнародний круглий стіл, який фактично стосується гуманітарної безпеки. Гуманітарна безпека життя нашого українського суспільства у умовах ведення війни – це є дуже складне, дуже глобальне, багатоступеневе, багаторівневе поняття. Коли ми говоримо, наприклад, про психологічну реабілітацію військових – це одне. Коли ми говоримо про психічне і ментальне здоров'я дітей – це друге. Коли ми говоримо про інклюзію – це третє. Але важливо, що ми почали розбирати всі ці проблемні сегменти на окремі частини і давати правове регулювання, плюс практики міжнародні застосовувати, які дають нам можливість виокреслити ту чи іншу проблему, знайти шляхи, як її подолати, а також вироблення превентивних методів для убезпечення виникнення цих проблем. Власне, та тема, яку ти озвучила, Наталю, вона стосується закону про булінг, тому що я вийшла ініціатором і є першим головним підписантом цього законопроекту і дуже вдячна закону тепер, і дуже вдячна, що представники всіх фракцій тоді підписалися разом зі мною, і закон в дуже малі, стислі терміни, 2 місяці прийняття закону в першому і в другому читанні з правками, повірте мені, це дуже швидко, крейсерська така швидкість для українського парламенту, це тому, що ми всі в цьому залі, в парламенті, дуже добре розуміємо. Причому проблема булінгу вже в українському суспільстві існує дуже давно. Це питання ніхто не виносив на поверхню і не давав точної назви, як же ж називається ося ситуація в українському суспільстві. Вперше на законодавчому рівні було ухвалено. Президент Порошенко видав указ, спеціальний указ, який стосується захисту прав дитини, дітей-сиріт, дітей з інвалідністю та інших осіб. І, власне, на реалізацію цього і указу президента наша фракція виробила, фракція блоку Петра Порошенка, виробила цілу систему правових заходів, які вже прийняті і імплементовані в українському парламенті. Ви знаєте, ми прийняли важливий закон про аліменти. Це, скажімо, економічний захист дітей, щоб наші українські сім'ї, особливо молоді, які формуються, відразу відчували відповідальність, що коли вони будуть створювати сім'ю, вони не зможуть, якщо в них виникнуть якісь конфлікти, в односторонньому порядку на державу скинути, вибачте, що я так кажу, але скинути свою дитину, яка забезпечить всі соціальні послуги для підтримки, щоб все-таки те дитя могло вирости і соціалізуватися в українському суспільстві. Це не чесно по відношенню до здорової української сім'ї, тому що здорова українська сім'я тоді робиться ущербною, і ми її піддаємо ризику стати неблагополучною українською сім'єю. Тому, власне, на виконання цього указу і були прийняті парламентом, власне, з ініціативи фракції блоку Петра Порошенка. Також, ви знаєте, ми створили міжфракційне об'єднання «Чужих дітей не буває». Тільки з метою, щоб ця тема була поширена, лобіювалася представниками нашого міжфракційного об'єднання у всіх депутатських фракціях, для того, щоб поступив закон, активно взялися за роботу і активно його прийняли. Причому механізм вже активно працює. Абсолютно. Аліментів, ну, а, власне, з приводу булінгу. З приводу булінгу, дивіться, 2 тижні, як підписаний закон, фактично, президентом України, і сьогодні ми маємо уже перше рішення суду. Сьогодні ми його розглянули, це №1, і всі про це говорять. Що це нам дає? Ми побачили, як він працює. І цей превентивний механізм, важливий превентивний механізм, що ми сьогодні показуємо, відбулося суд, в судовому порядку, прийшли батьки, які визнали свою вину, батьки отримали певний вид адміністративного покарання за правопорушення.
І це показово є для усього українського суспільства, для багатьох українських сімей, тому що зараз ми продовжуємо далі працювати ще над вдосконаленням цього закону, тому що коли він почав працювати, ми виявили, що вчитель незахищений, наприклад, батько незахищений. Діти боялися говорити про це відкрито. Ну це вже воно так, воно зараз уже якраз стає публічним. І дуже більше шкіл навіть не хотіли відкривати ці питання, так, розголошувати. Так, цю ситуацію. Так, мовчали. Ну, ви знаєте, що адміністративне правопорушення, тобто покарання, тобто відповідальність адміністративна, покладається згідно норм цього закону і на вчителів, які змовчали, і на керівників чи власників певних закладів, які замовчували ці питання. Тому дійсно воно стало публічним. І коли ми маємо вже рішення суду, всі наша українська спільнота, які мають дітей в освітньому середовищі, в середніх школах, в садочках, вони побачили, як на прикладі воно ефективно працює. Мало того, ми зараз будемо вдосконалювати ще цю міру покарання, от зараз тільки її дискутуємо, з приводу того, що якщо дитина другий раз зробить, наприклад, такий самий інцидент в школі, то вже не буде міра покарання адміністративна, штраф, а будуть вже роботи. І роботи, знаєте, застосовані до цієї дитини, яка, по суті, ні, до батьків, через яку? До батьків. До батьків. Угу. Тобто ви собі уявіть приниження дитини, так, яка, з якою відбувся цей інцидент, і батьки тієї дитини, яка неодноразово буде здійснювати, скажімо, цей, ну, таке насильство, вона вже піде на роботи. Це буде вже приниження батьків, щоб вони відчули, що таке, коли принижують дитину, і що таке, коли тебе особисто принижує через те, що трапляються такі речі. Угу. Тобто це великий виховний момент, великий показовий момент, і це надзвичайно важливо. Ну, хотілося б тут спрацювати на випередження, щоб не допускати таких моментів в українських школах. Власне, оце якраз є превентивний захід, який буде 20 разів подумати, або поговорити системно з дитиною, або з дитиною провести навіть в школі. Там є, ну, є ж діти, ми ж також з вами в школі вчилися. І були діти такі шибеники, хулігани, які і хлопці, і дівчата. Але щоб це не приводило до насильства, до фізичного насильства. Мало того, сьогодні в зв'язку з технологіями IT діти навіть доходять до того, що вони прояв цього насильства, а саме цей випадок, вони знімають на мобільні телефони і в онлайн це показують. Вони хизуються тим, які, скажімо, вони, вибачте, круті, що вони можуть і що вони вміють. А ми ще не говоримо з вами про наслідки суїциду. От буквально вчора чи позавчора, я вже не пам'ятаю, в якому місці, але дівчинку ледве національна поліція спасла, тому що вона з третього поверха зі школи хотіла вистрибнути з вікна класу. Тобто вона хотіла чинити суїцид. Вона вже не витримувала то психологічного стиску і насильства, яке над нею чинилося. І такі суїциди ми маємо по Україні також. Тобто ми повинні розуміти, що це дуже небезпечне явище, і в нас є велика система і превентивних заходів, і заходів покарань, і виховних заходів. До речі, знаєте, що мені дуже сподобалося, хочу вам навести так само як приклад, бо це ноу-хау для України. При президентові Порошенко є уповноважений з прав дитини, і він вперше, це ноу-хау для нашої країни, при адміністрації президента утворив дитячу національну раду, куди входять кращі учні, лідери всіх шкіл, які школи делегують цю національну раду. І я з ними зустрічалася з приводу булінгу, їм роз'яснювала, і вони підняли ініціативу. Вона мені дуже сподобалася. Вони кажуть, ми хочемо стати волонтерами в себе в школі самі, серед своїх учнів, стати волонтерами, пояснювати проблеми, тобто які виникають. Вести таку інформаційну кампанію. Вести таку, бути волонтерами цієї превентивної роботи. Ну, ви знаєте, мене сльози на очі вийшли, коли ми навіть про це дорослі не подумали, що а діти з дітьми краще завжди домовляться, бо це в їхньому середовищі трапляються такі випадки. Тобто в законі навіть не передбачався цей пункт. Ні, не передбачався, це діти самі так, от, національна дитяча рада при президентові Порошенко, от вона сформована і дає такі потрясаючі хвилі позитиву для української освітянської або шкільної спільноти.
Ну, це просто мені хотілося. Тобто ініціативні лідери сьогодні є не лише в парламенті, серед народних депутатів, які пишуть ці закони, а власне серед дітей, які можуть ці ініціативи втілювати в життя безпосередньо на практиці у своїх школах. Їм це потрібно, вони відчувають цьому величезну потребу. Потім я хотіла би ще... А от я хотіла би паралельно з булінгом, ви автор закону вже про булінг, який вже діє, по суті, два тижні, оскільки підписаний два тижні тому президентом України, маєте на меті розробити ще один законопроект про мобінг, тобто насильство уже на робочому місці серед дорослих. Це одне й те саме явище, воно має одну й ту саму суть. Тобто це також приниження, це знущання, залякування, всякого роду сексуальні намагання. Це точно те саме, тільки якщо це булінг знаходиться в освітньому середовищі, в основному це середня школа, садочки, ліцеї, коледжі, то мобінг – це те саме насильство, той самий булінг, але на робочому місці. У нас вже готовий цей законопроект, у нас створена робоча група. Я виступала на одному із круглих столів в Комітеті з питань соціальної політики, тому що це так, якби також їхня ініціатива. І ми спільно домовилися з депутатом Веселовою про те, що ми робимо спільний законопроект. Ми його вже зробили, моя команда, мої помічники його вже зробили, оскільки ми мобінг напрацювали. Нам легше було зробити рамковий закон щодо мобінгу. І ми його вже зробили і створили робочу групу, Веселова створила робочу групу в комітеті. На оцьому першому парламентському тижні, який в кінці місяця буде, ми зберемо робочу групу. Проект цього закону, законопроекту ми вже розіслали членам робочої, створеної робочої групи. І я думаю, що середа, четвер, напевно, ми вже визначимося із підписантами, тому що ви знаєте, що раніше аналогічний, але дуже рамковий, просто такий формалізований як поняття, нове поняття в нашому праві внесли члени фракції Радикальної партії, і ми попросили їх відкликати цей законопроект, щоб спільно напрацювати вже правильний з механізмом відповідальності, з механізмом контролю. До речі, булінг... до відповідальності, цікаве питання, яким чином тут буде реалізовуватися ця ідея, хто буде відслідковувати і яка міра покарання може бути передбачена за насильство в колективі. Давайте ми вже, як ми всі, обговоримо спільно, щоб це не виходило тобто, виключно від мене. Тобто, не будемо відкривати завісу не будемо, цього документу. Ми просто говоримо, що він вже майже готовий. Я думаю, що всім цікаво було про це сьогодні почути. Тому давайте ми ну, хочеться сподіватися, почекаємо. Що в стислі терміни буде короткою така робота, як над булінгом, так і над мобінгом. Дай Боже, адже є розуміння серед парламентарів, що потрібно ухвалювати такі важливості. Закони. Знаєте, воно впливає, воно дуже впливає на психіку. Наприклад, ну, давайте так конкретно вже про мобінг, якщо ми говоримо, так? Наприклад, мама працює в якомусь колективі, і вона відчуває от таке якесь тиск на себе і фізичний, і психологічний, і моральний. Її хочуть звільнити з роботи, особливо, якщо це люди старшого віку. Знаєте, хочуть позбавитися, а вона мусить там працювати, тому що їй треба напрацювати до пенсії там 5 років, щоб вона могла вийти на пенсію, отримати таку пенсію, яка би її задовільняла, бо потім важко людині в там 60 років вже знайти роботу, яка б відповідала і її фаху, і була би відповідно забезпечена фінансово. От йдеться от таку групу ризику. Або молоді дівчата, які приходять, тільки їм треба набрати навиків. Зрозуміло, що вони прийшли з інституту, з університету, вони не мають навиків, вони ще не знають, вони тільки мусять навчитися добре працювати. Звичайно, що в них 100% не може все виходити. І от на цьому фоні починаються з'являтися от такі неприємні, дуже негативні явища. І ця мама, або молода, або старша, поважна, вона приходить додому з таким настроєм, правильно? Вона не принесе теплоти, не принесе добра. Тобто це впливає і на психічний такий клімат в сім'ї. Це впливає на чоловіка, це впливає на дітей. Я вже не кажу про те, що ми війну ведемо. Що ми включаємо телевізор, і в нас жорстокість, несправедливість, втрати, підлість, лицемірство, просто негатив такий закидають у нам. Я чесно вам скажу, сьогодні, до речі, День радіо,
і до цієї теми, я вже ми в кінці привітаємо. І от коли такий весь масив негативу йде, і ще плюс ця людина приходить з робочого місця, нещаслива і не виявляє такої успішної, позитивної, креативної енергії вдома, звичайно, воно дуже-дуже тяжко тоді людям справлятися, і вони заходять в цей депресивний стан, який ми не маємо права, тому що ми країна успіху, ми боремося навколо нас, ми визнаємо європейські цінності, світ, ми рухаємося на шляху до тих європейських стандартів, які нам так подобаються там. Ми це імплементуємо в себе, в нас є дуже багато роботи, нам треба закачувати рукава, підв'язуватися паском і рухатися впевнено. Тому такі стани, які випливають з таких психологічних моментів, вони дуже шкідливі нам сьогодні. І от, власне, проходила ця консультація, міжнародні консультації. Хочу вам сказати, що є така Європейська психологічна асоціація, куди входить наша Українська національна психологічна асоціація. Це дуже добре, тому що вони існують і вони вже євроінтегруються. Чому Комітет з питань європейської інтеграції і я, як член Комітету з європейської інтеграції, є в цьому процесі? Тому що ці європейські практики, не ми ж одні зараз в такій ситуації опинилися. Було багато країн, які мали аналогічні проблеми, вони з них вийшли, вони бачили, як потрібно лікувати суспільство. Це ліки. От закони – це норми, куди ми кладемо ліки. А ліки що? Це позитиви від держави, від суспільства, від одне, від одного. І тут дуже важливо ще поняття інклюзії, яке ми так само тільки-тільки. Бо що таке інклюзія? Це втягнення в суспільство всіх верств населення для бачення, спільного бачення, спільної мети для впевненого, швидкого, якісного життя до свого добробуту. Ну і насамперед інклюзія, якщо ми говоримо про освіту, для дітей із певними вадами, для дітей з інвалідністю, це все-таки їх соціалізація. Так. Їх освіта в звичайних умовах, в звичайних класах, серед звичайних дітей. Ну, я хочу сказати, це величезна заслуга Марини Порошенко, тому що саме вона, і це пасує першій леді. Скрізь у світі перші леді завжди беруть такі якісь важкі соціальні теми і їх піднімають для того, щоб держава з чим не зможе справлятися. Наприклад, церква так само має свої соціальні якісь зобов'язання по відношенню до спільноти. Вона їх виконує. Перша леді вибрала систему інклюзії, і це дуже важливо. Ви подивіться, сьогодні змінюється навіть світогляд здорових діток. Тому що коли поруч з ними появляються дітки, які з вадами, хтось на візочках, хтось погано говорить, хтось не бачить, але вони всі разом, вони вчаться що? Бачити, що такі діти існують, бачити, що такі діти біля них – це нормально, бачити, що вони потребують їхньої допомоги, а людина щаслива тоді, коли вона може іншій людині принести щастя і радість. Таким коли чином, вона ми маленьким діткам, які поруч з дітками з вадами, даємо можливість помогти цим дітям, їх полюбити, десь підтримати, десь щось підказати, десь щось для них зробити. Це вже початок закидання здорових, таких гарних, красивих зерен в дитячу душу, бо в мене є така фраза, є така поговірка в нас в Україні: квітка на камені не росте. Якщо ми хочемо, щоб дитя виросло добре, з добром, з високими амбіціями, їй треба дати тепло, щастя і радість. І я, вибачте, інклюзію. Але інклюзія, те, що імплементувала Марина Порошенко, це тільки початок інклюзії. Бо в нас є проблема, яка в тому числі і булінгу стосувалася. Це внутрішньо переміщені особи. Це внутрішньо переміщені сім'ї. Наголосити особливо ті діти, які на зоні розмежування сьогодні знаходяться, в зоні конфлікту на цій території, і на українській підконтрольній території, і на непідконтрольній. Це понад 200 тисяч дітей. І, звісно, внаслідок цього збройного конфлікту вони доволі агресивними, оскільки вони на власні очі бачать війну. Ви знаєте, що вони, з ними робити? Ви знаєте, я не погоджуюся з вами. Ті діти, які живуть в зоні конфлікту, я часто там буваю, і як політик, і як виконавиця, і як психолог. Воно все в комплексі в мене буває. Я часто зараз працюю, власне, з тими спільнотами, з українцями, які живуть в сірій зоні і в зоні конфлікту. Я коли заходжу в дитячі центри, тому що там
дуже зараз поширена форма дитячих центрів. Це добре, тому що дітки, які, наприклад, дома не ночують, ночують десь в підвалі, вони в день виходять, і їх потрібно чимось задіяти. Чим їх задіяти? Скрізь небезпечно. Ходити по стежечці тільки, бо вона тут може бути заміновано. Скрізь у класах, в школах, в дитячих садочках намальовано, як може виглядати зброя, або якісь пакети, малюнки, пакунки, які не можна брати. Діток в садику це вчать. Ви можете собі уявити, з чим та дитина відкриває очі і виходить на білий світ? Відразу увага, небезпека, війна, смерть. І тому цю дитинку задіюють як? Створюють дитячі центри, де вони малюють, вишивають, ткають, роблять різні скульптури, займаються дизайном, навіть з тих приміщень своїх. От, наприклад, в Мар'їнці, здавалося б, це дуже складне. Ну, там постійно вони вдома не сплять. Вони сплять виключно десь в підвалах або в спеціально облаштованих таких приміщеннях. Я коли зайшла, я не могла повірити. Я таких світлих, красивих малюнків, ікон з яскравими кольорами не бачила. Мене просто це як езотерика. От діти виливають те, що вони хочуть бачити. Те вони вишивають яскравими нитками, яскравими кольорами, красиві національних костюмах, мотанки, ляльки-мотанки. Це можна вважати, знову ж таки, тими самими ліками. От ви згадували оце ліки про законодавство. Тому я би не сказала, знаєте, ліки. Ці діти, вони дуже ранимі, і навпаки, вони тягнуться до добра, до світла, як ніхто. А от діти, які мають постійно тільки одне світло, от все, любі їхні задоволення, любі їхні примки, вони шукають, на жаль, темну сторону. Тому, а я говорила про тих дітей, про тих сімей, які є внутрішньо переміщеними. От, наприклад, ми з вами, ну, візьмемо конкретно Донецьк і Київ, так? Наприклад, виїхала сім'я з дітьми з Донецька, переїхала сім'я до Києва. В Донецьку вони мали свій мікроклімат, вони мали свій світогляд, вони мали свою культуру спілкування. В них прийнято було там, наприклад, що дитина завжди права. Ну, наприклад, я кажу, це не на загал, так? Що вчитель повинен відповідати за все, що там, як колись нам правильно в радянській школі казали, що віддала, і вчитель повинен за все відповідати, яка дитина звідти вийшла, навчена, вихована і так далі, і так далі. І ми розуміємо, що це не це. І в новій нашій реформі нової української школи ми говоримо про те, що вчитель – друг, і дитина – друг. І це принципово. Ніхто нікому нічого не винен. Це абсолютно вже нова модель відносин. Нова модель відносин. Оце ми її зараз робимо. І уявіть собі, що сім'я з таким менталітетом, а особливо, якщо це була забезпечена сім'я, бо в основному забезпечені сім'ї мають можливість переїхати. Особливо столицю. Да, особливо столицю. По-перше, в них є жаль, образа за те, що все-таки вони стільки багато там залишили, і бізнеси, і квартири. Їх можна зрозуміти. От уяви собі, що ти взяла, склала в чемодан якісь речі і виїхала. Решта все залишила. Все, що тяжкою працею нажито. І переїхали, наприклад, в Київ. І ясно, що тій дитині треба зайти в це середовище дитяче, нове. А в Києві все по-інакшому. В Києві інша культура, в Києві інший світогляд. В Києві, можливо, вищі якісь моральні такі стандарти, якісні стандарти вимагаються. І це дитя, воно, його треба їм включити що, як ти казала, соціалізувати в цю школу. Це інклюзія. Це інклюзія. Тобто інклюзія вже для звичайних дітей. Абсолютно. Тут вже мова йде про це. Так, це інклюзія внутрішньо переміщених осіб. Це інклюзія на робочому місці. Це мобінг, про який ми з тобою говоримо. Тобто ця людина, яка, скажімо, має такі жалі і такі претензії до держави, що вона повинна була там покинути своє робоче місце, прийти тут, починати робити місце, вони не задоволені, вони злі, вони дивляться кругом, там всіх все комфортно. А чому на них така ситуація вийшла? Звичайно, якщо вони там бізнес свій тут відкрили, звичайно, що вони можуть і той мобінг застосовувати. Бо що ти там можуть сказати, що ти там знаєш? Я там все це покинула, там або покинув, і в мене стільки проблем в житті, і в тебе ніяких проблем, а ти елементарної роботи там. Ну, наприклад, я кажу,
Це також інклюзія. Якщо ми говоримо, що інклюзія стосовно дітей з вадами втілюється вже в життя, то інклюзія з приводу дітей переселенців сьогодні тільки ведуться певні заходи вже. От звичайно, от тепер, от скажімо, пані Марина Порошенко, вона зробила, по-перше, внесла інклюзію в наше життя. Вона адаптувала його в найменше середовище, яке найбільше цього потребує, бо вони будуть з цим вже рости. А тепер ми поступово переходимо до школи через булінг. Це так само буде інклюзія, от і те волонтерство. На роботі мобінг, ми інклюзія на робочому місці. Тобто це все ті маленькі кроки, ми почали з маленької дитини, бо квітка на камені не росте, а в теплі, в добрі, в світлі, в любові. І чужих дітей не буває. І чужих дітей не буває. А тепер ми переходимо поступово і створювати правове поле для того, щоб дати ліки добра, сердечності, співпереживання і тій нашій українській спільноті, яка мусила внутрішньо переїхати, мігруватися і їхнім діткам, і їхнім сім'ям. Ну, принаймні, такі ліки сьогодні прописуються у законах, які ви, по суті, і Слава творите Богу. У Верховній Раді. Слава Я вам Богу. Дякую за роботу, дякую. Пані Оксана дякую. Білозір була гостею нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що ви були разом з нами. Залишайтеся на парламентському медалі. Не примикайтесь.